Я вважаю, що нас сьогодні обманюють. Нам розказують, що ми повинні прийняти не тільки закон про неповернення банків колишнім власникам. До речі, це правильний закон. Треба не просто прийняти цей закон, а в першу чергу українська влада повинна все зробити, щоб вернути гроші, вкрадені з цих банків. З одного привату вкрали 6 мільярдів доларів. Із десятки банків великих украли більше 20 мільярдів доларів. Це гроші, яких з головою вистачило для вирішення наших проблем в Україні. Але за останній рік ми не бачимо жодних зусиль, які б докладала українська влада нинішня до того, щоб вернути ці вкрадені гроші. І вони нам розказують, що для того, щоб отримати кредит МВФ, ми маємо прийняти закон про заборону повернення банків колишнім власникам, який я підтримую. І другий закон – це про продаж землі. Продаж землі, особливо в нинішніх умовах коронавірусу, пандемії, економічного падіння, так само, як і продаж державної власності, це фактично грабіж держави. От я дивлюся сьогодні заяву голови Фонду державного майна. Він каже, незважаючи на коронавірус, незважаючи на карантин, ми будемо продовжувати продавати, розпродувати державне майно. Хто його сьогодні купить, крім як за копійки? Тобто сьогодні в умовах кризи, коли воно нічого не стоїть, вони хочуть продавати землю і продавати майно. Я вважаю, що це злочин і що цього робити не можна. Тому що це просто за копійки забрати в українців, в українських селян землю. За черговий кредит, який ми все одно будемо повертати. Наступне. Міжнародний валютний фонд оголосив програму на 1 трильйон доларів для підтримки країн, які розвиваються на боротьбу з коронавірусом. Багато країн, зокрема Ірак, інші країни, вже почали отримувати цю допомогу. Чому Україна її не отримує? Чому нам пов'язують надання допомоги на боротьбу проти пандемії коронавірусу із прийняттям закону про продаж земель? Я вважаю, що це цинічно. Це, знаєте, коли людина хвора, а їй замість того, щоб надати допомогу, підсовують ручку, щоб вона переписала своє майно на того, хто йому має зробити рятівний укол, знеболюючий. Це те саме мародерство, як вивозити маски з України під час чуми і під час цієї пандемії. Тому нехай не розказують нам, що треба прийняти закон про землю. Міжнародного валютного фонду, в інших світових організацій, Організація охорони здоров'я, Червоний Хрест, інші організації, є програми підтримки боротьби з коронавірусом. І вони можуть надати нам цю допомогу без будь-яких умов. Тим більше, без прив'язки до продажу землі. Я вимагаю від української влади сьогодні робити виключно ті кроки, які об'єднують суспільство. Ми в одній лодці, ми на одному великому кораблі під назвою Україна, який потрапив у величезний шторм. І ми повинні сьогодні не розпродувати землю чи державне майно, а ми повинні в першу чергу врятувати життя людей і зберегти економіку. Усі питання, які роз'єднують суспільство, усі питання, які вносять розкол, повинна влада відсунути вбік. Питання мінського так званого процесу, легалізації терористів, розпродаж української землі, зміни до закону про мови і інші контроверсійні питання повинні зняті бути з порядку денного. Завдання влади у нинішніх умовах не розколювати суспільство, не провокувати людей, не використовувати надзвичайну ситуацію чи надзвичайний стан для протягування антиукраїнських неконституційних дій, а завдання відповідальної влади – об'єднувати всіх для того, щоб разом і влада, і опозиція, і ліві, і праві зробили все, щоб допомогти сьогодні людям, допомогти країні і разом вийти із цієї великої біди.